Вільний ринок природного газу для населення запрацював в Україні після припинення з 1 серпня 2020 року Інституту постачальників зі спеціальними обов'язками. Це спровокувало ріст тарифів на газ, адже ціни на блакитне паливо відтак визначаються ринковими чинниками, що лягло фінансовим тягарем на гаманці споживачів. І закарпатці тут не виняток. Ну, дорого, ну, рахуйте, якщо по 10 гривень, це 1000 гривень 100 кубів, а зимою, ну, якщо квартира 150 кубів, 1500 гривень, ну, якби не дешево. Ще вода, світло. Ну і все інше. Неправильно, я думаю, що раніше було ж дешевше. Раніше було, їм хватало і нам давати і по 2 гривні, і по 3. А тепер так підняли спеціально, щоб зробити нам якусь скидку. Я думаю, що це неприємно і дуже багато йде наліво. Поки викручуюся, як треба платити, треба все одно. Я рахую, ціна завищена і на газ, на транспортування. Ну так що маємо робити? Я перейшла на «Нафтогаз України» від «Закарпатгазу», ну, трошки дешевше. За грудень у них було біля 9 гривень у «Закарпатгазу», а в «Нафтогаза» – 6,33. Ну, є різниця за куб газу. Боюся, звісно, боюся. Вони вже за січень 7,22 мають. Ну, піднімуть, то, мабуть, не настільки, як «Закарпатгаз». Ну, ми стараємося і газом, і дровам. Як є, то, думаю, треба надіятися, що буде краще. Ні? Чим нижче, тим краще, ну, але як воно економічно, то я не можу підрахувати. Виявляється, більшість просто не розуміє, як формується ціна на газ, від чого залежить. За роз'ясненнями звернулися до фахівців. В серпні місяці Кабінет міністрів не продовжив дію ПСО, таким чином скасувавши його. Відповідно, уже держава не гарантує з серпня місяця наявність ресурсу, не зобов'язує «Укргазвидобування» передавати цей газ газозбутовим організаціям, так, і ціна уже не декларативна, не визначається за формою Кабінету міністрів, а діють ринкові правила. Тобто населення має сплачувати за тими ж ринковими правилами, як і інші категорії споживачів. На початку минулого року світові, у тому числі європейські, куди відноситься і Україна, ціни на газ були значно нижчі. Зараз вони стрімко зростають, і ця тенденція зберігатиметься найближчим часом, стверджують фахівці. Тому з 1 січня 2021 року роздрібна ціна на природний газ для населення одного з найбільших постачальників краю, товариства з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаззбут» – 9 гривень 89 копійок за кубометр, а вартість доставки газу операторами «Закарпатгаз» – 2 гривні 22 копійки. В цій ціні є наша торгова націнка, за що ми живемо, здійснюємо нашу діяльність, утримуємо клієнтські сервіси, контакт-центри, взагалі всю нашу діяльність, рахунки друкуємо, працюємо з управліннями праці соцзахисту. Це фактично 1% в ціні газу наша торгова націнка. Тобто ми її навіть після відміни ПСО фактично не збільшуємо. Ми більше ніж 2,5% до цього часу і не застосовуємо. Зокрема, в січні наша торгова націнка складає 1%. Від оптової ціни газу. Плюс в ціні газу ще тариф магістральних газопроводів, транспортування магістральними мережами, який складає 163 гривні за 1000 кубічних метрів. Основним чинником, що впливає на кінцеву ціну природного газу – це ціна газу, встановлена на європейських газових хабах. Станом на 15 січня 2021 року ціна на всіх газових хабах до кордону України з ПДВ перевищила 10 гривень за кубічний метр. Враховуючи існуючу тенденцію, вона зростатиме і надалі. Така ситуація з цінами, яку ускладнив ще й карантин, викликала соціальну напругу. Тому уряд прийняв постанову, згідно з якою з 1 лютого 2021 року постачальники мають продавати кінцевому споживачу газ за ціною 6 гривень 99 копійок за кубометр. Вона би була тоді повною, коли було зазначено конкретно, з якого ресурсу, від якого виробника, хто зобов'язаний роздрібному постачальнику продати газ принаймні по 6-700 для того, щоб іще мати свій дохід 100 гривень, як я сказала, да, і тариф магістральних газопроводів, який становить 163 гривні, треба розрахуватися, тому що ми з оператором ГТС розраховуємося по попередній оплаті.
Якщо в оптовому секторі газ купити за ринковими високими цінами, а продати за регульованою державною ціною, то хтось повинен понести збитки і немалі, або повинен бути механізм компенсації. Варто додати, що внаслідок скасування спеціальних обов'язків в акціонерному товаристві «Укргазвидобування» як найбільшого видобувного підприємства вивільнився ресурс природного газу для його реалізації на конкурентному сегменті ринку в обсязі понад 6 мільярдів метрів кубічних на рік, який би міг вплинути на ситуацію. Яким чином, хто є? Який спосіб має компенсувати ці різниці? Або хто має зобов'язаний продати нам цей ресурс? Ця постанова мала бути допрацьована в тому плані, що зобов'язати «Укргазвидобування» продати не тільки «Закарпатгазбуту», а й іншим постачальникам, які мають в себе на постачанні населення, продати газ за цією зниженою пільговою ціною. Відповідно, тоді би ми можемо продавати цей газ за ціною 6,99. В іншому разі, наразі нам не зрозуміла ця постанова і ця формула, як її реалізовувати. Вікторія Томанець каже, звернулися до «Укргазвидобування» та до «Нафтогазу» з пропозицією продати газ державного видобувного ресурсу за пільговою ціною постачальникам, що здійснюють реалізацію газу населенню, але за зрозумілою формулою розрахунку маржі.